Так, я дякую. Хочу подякувати окремо Андрію Мацьків. Він поширює постійно проповіді мої. І такий активний молодець. Дякую, Андрій. І дякую за ту співпрацю. І через вас я бачу, що ця дівчинка Наталя Бражик зі Львова, вона дістала вам відео. Вона дуже любить вас і любить ваші служби і проповіді. Дорога Наталія, дуже дякую. Нехай Господь Бог благословить. Ясне діло, що казала моя бабка Процеха Василько, від добрих слів ніхто ще в обморок не впав. І тому, дорога Наталія, дякую тобі за добре слово, бо хто говорить добрі слова, той має добре серце. Нехай Бог тебе благословить, щоб ти завжди була оточена добрими людьми.